На місці Влучань так само ще працюють фактично підрозділи відповідно ДСНС для того, щоб усунути наслідки, усунути там аварійність, оскільки це була житлова інфраструктура, житлові будинки постраждалі. Це був, нагадаю, фактично керований снаряд, значить, це новий тип фактично боєприпасу, якого там Харківщина до цього моменту не знала. Ми вже розуміємо, що він приблизно здолав відстань від моменту пуску до влучання, приблизно це 70-80 кілометрів. Значить, наразі нам зафіксовано 19 людей, які постраждали відповідно внаслідок такого удару. 13 людей ми госпіталізували, з них відповідно троє – це діти. Важких поранених немає, і дійсно одна людина, на жаль, внаслідок такого удару загинула. Наразі іде аналіз фактично руйнувань, наразі проводиться опитування людей, всім запропоновано відселення, відповідно місця є, і ті люди, які навіть наразі ще не звернулися, можуть там у будь-який час по телефону гарячої лінії звернутися до нас, і ми фактично надамо місце для тимчасового відповідно проживання. Далі будемо, звичайно, працювати над тим, щоб усунути остаточно наслідки удару, хоча і снаряд, він по своїй там руйнівній силі не, умовно кажучи, порівнюється з тією самою там С, фактично 300 там тощо, однак все одно там руйнування після влучання досить такі серйозні. Пане Олеже, чи можна говорити про те, що ну, от була заява, зокрема, енергетиків, що над цими вихідними відключення можуть пом'якшити, а це ми говоримо вже про наслідки обстрілу 22 березня, тому що досить складно було, ну, потерпала енергоінфраструктура і метро, і інші вузли. От, власне, в чому буде прояв, матиме прояв саме пом'якшення це? Яким життям нині живуть як в місті, так і в області? Ну, ви знаєте, фактично ми 3 доби разом із енергетиками, з підрозділами ДСНС, тобто працювали над стабілізацією спочатку ситуації для того, щоб подати електроенергію до нашої фактично критичної інфраструктури, це водоканал, це там очисні споруди тощо, після того подати електроенергію до житлових, тобто будинків, да. Ну і наразі ми працюємо дійсно похвилинно на покращення фактично електромереж тощо, для того, щоб у людей було світло і електроенергія, так, там удома. Наразі що ми маємо? Ми маємо те, що вночі у нас обмежень практично немає по житловому сектору, однак в день нам не вистачає електроенергії, не вистачає потужності для того, щоб ми прийняли і сусідніх там областей тощо. Тому ми вимушені застосовувати дійсно графіки відключень. Їх у нас 2 типи. Перше – це стабілізаційний, так би мовити, плановий. Другий – це там аварійний, які ми маємо так само застосовувати, тому що є, ну, є процес відновлення, є процес розбору завалів. Для розуміння, у нас по області наразі на ліквідації наслідків того удару по електросистемі працює більше 500 людей особового складу підрозділів ДСНС. Це спеціалізовані фахівці, це відповідно скалолази, там висотники тощо, які наразі працюють над розбором завалів, і більше 200 одиниць важкої спеціалізованої техніки, тому що руйнування досить значні, і ми тут уникаємо і відповідно прогнозів, і відповідно дат, і тобто термінів для відновлення. По-перше, щоб не інформувати про це там окупантів, а по-друге, ми радимо людям те, щоб вони, ну, тобто дослухались до офіційних фактично повідомлень, і так би мовити, перші новини, перші фактично покращення вони відчують безпосередньо у своїх оселях. Чи працюють і чи користуються зараз попитом безпосередньо пункти незламності у місті і в регіоні загалом? І якої підтримки волонтерів, можливо, зараз потребує місто і регіон? Ми знаємо, що напередодні, власне, відправили до Харкова спеціальний поїзд, який працює автономно і має можливість готувати їжу і відправляти її у лікарні. Наскільки в цьому зараз є потреба?
Ну, взагалі, тут дійсно особлива подяка фонду Говарда Баффета, оскільки так дійсно Фудтрейн, він працює вже тиждень у нас фактично на території там області, і після цього удару він дуже знадобився нам, оскільки дійсно там готував на добу більше 15 тисяч, тобто там обідів для наших фактично містян. Крім того, у нас працювали дійсно пункти незламності, їх більше 150, місто Харків та тобто прилеглі населення, населені пункти до там міста, і ними наразі на цю хвилину скористалося 39 тисяч людей. Тобто це велика кількість людей, які мали змогу зарядити свої і мобільні, і телефони, і оскільки там є інтернет, і зателефонувати своїм близьким, рідним, і в тому числі викликати там екстрену швидку, там підрозділ ДСНС тощо. Тому що дійсно у перші години блекауту у нас зник зв'язок 101, 103, 102, і ми вимушені були так переводити і на мобільні номери. У нас є вже такий досвід, однак ми досить оперативно там продовж 5 годин зв'язок відновили. Однак люди все ж таки скористалися такою можливістю.